Зберігати ваш інструмент можна і так. Постійно його складати докупи, щоб хоч якось так виглядало по-людськи, та щоразу шукати, де поділася ваша клята рулетка. Цей набір інструментів може виглядати набагато краще, якщо зайнятися організацією простору. В цьому відео я покажу, як зі звичайних, нікому не потрібних книжкових полиць можна зробити органайзер для ваших приладів. І, до речі, я витратила на цей проєкт всього 100 гривень, максимально бюджетно. Тож поїхали, а я Ксенія, і не губись, одразу ж підпишись. Спочатку треба ці полиці ретельно вимити від вікової грязюки. Я це роблю звичайним фейрі. З різних залишків ЛДСП лобзиком нарізаю собі майбутні полиці. Щоб було менше сколів, наклеїла малярну стрічку. Це трішки допомагає. Ці полиці я чомусь вирішила посадити на шпатики, хоча можна було б одразу ж на саморізи. І це я зробила вже пізніше за кадром. Мій органайзер складатиметься з 2 книжкових полиць. На першій, як ви вже бачили, буде 3 відсіки, тож такі полиці будуть і не більші. Тут я вже саджу їх на саморізи. Чому я роблю органайзер для дому? Тому що багато дівчат, таких як і я, редизайнять на балконі або в хаті, бо не мають гаража. Тому ось вам і відповідь. На середній полиці будуть розміщені мої електроприлади. Спершу починаю зі степлера, який має великі розміри, тому я вирішила розмістити його на стіні. Вішати його буду на ось такий самодільний гачок з ЛДСП. Все тримається. Далі на черзі шуруповерт. Беремо 2 планочки і потрібно їх з'єднати саморізами, щоб була літера Г. Це завдання виявилося досить незручним, тому я передала його чоловікові. І вже помітила собі, що треба купити кутові струбцини. Перед тим, як встановити, прикладіть та рукою перевірте, чи зручно вам діставати степлер. І тільки тоді намічайте, де будете встановлювати. Наступна конструкція повинна бути у вигляді літери Т. Тут мені вже допомагає струбцина. Я саджу все на 3 саморізи. Для того, щоб зручніше все пришпандьорити, то знімаємо цю полицю. Обов'язково помітьте собі, де верхня її частина, щоб потім нічого не переплутати. По наміченим лініям ще раз все перевіряємо і тільки потім встановлюємо. Обов'язково підкладіть щось під полицю, щоб не зробити зайвих дірочок там, де не треба. Щоб поверхня була гладенькою, то раджу утоплювати саморізи. Для цього візьміть більше сверло та зробіть невеличкі ямочки. Упс, щось пішло не по плану. Давай по-новому, Міша. Якщо ти з Харкова, то ти знаєш цей прикол. Помилка була в тому, що я взяла досить маленькі саморізи. Тож міняю їх на більш довгі і, замінивши, тепер все міцно тримається. Як то кажуть, 7 раз відмір і 1 раз відріж.
то ще раз себе перевіряю. Встановлення далі таке ж саме. Залишились лобзик та шліфувальна машина. Вішати машинку я не хочу, бо це невдобно. Краще, якщо вона буде на поличці стояти. Тому зробила перегородку на всю висоту шліф машинки і тільки з одного боку зробила перегородку, щоб лобзик зміг за неї чіплятись і не падати. Ну а потім зроблю днище, і це в мене вийде поличка для машинки. Ось і як моя ідея виглядає. Тепер встановлюю на місце полицю. Давайте перевіримо, як це виглядає. Сподіваюся, що я змогла зрозуміло пояснити вам процес роботи. Настав час об'єднати ці дві книжкові полиці. Допомагаю собі струбцинами і з'єдную все на саморізи. Встановлюю на місце задню стінку. Дівчата, якщо у вас досі немає електростеплера, то я раджу вам його придбати, бо це справжній кайф працювати, ніж молотком та цвяхами. Це ніби виводити машину на автоматі, а не на як її механіці. Розвертаю вам, щоб було зрозуміло, але зараз вона перевернута, бо треба встановити колеса. Саме на них я і витратила 100 гривень. Рекомендую обирати ті, які мають діаметр 5 см і більше. Тоді зможе заїжджати під полицю пилосос. І ще важливо, щоб були гальма на колесах. Встановлюю їх на однаковій відстані з усіх сторін. І вуаля, вона їздить. Можна подумати, що органайзер готов. Але ні, в нас же є бокові сторони органайзера, тому логічно їх задіяти теж. Ми з чоловіком поділили, що моя права сторона, а його ліва, а робити все буду я. На своїй стороні я хочу розмістити все, що в мене є по фарбуванню, різні малярні стрічки, скотч та різні тюбики з клеєм. А на його стороні ми розмістимо викрутки, пилу, молоток та ще щось. Але давайте почнемо спочатку з моєї сторони. Хочу, щоб знизу висів лоток для фарби. Гачками в мене будуть звичайні саморізи, які не будуть вкручуватися до самого кінця. І щоб вони були гладесенькими, то беру ось таку трубку пластикову, вставляю в неї саморізи, потім вкручую і трішки хімічу з вогнем. І дивіться, який гарний лайфхак виходить. Наступні на черзі рідкі цвяхи. Хочу, щоб вони висіли і легко витягувалися. Взяла пластикову трубку і зробила з однієї сторони скошений край. Вона легко і швидко пілиться, і тюбик в неї гарно заходить. Та й виходить. Висота цієї трубки відповідає довжині носика тюбика. Ці трубки будуть встановлюватися на дерев'яну планку.
Відрізаю потрібний мені розмір, помічаю місце, де планую розмістити трубки, і встановлюю їх на саморізи. Спочатку зробила по одному саморізу, а воно не фіксується добре, тому на кожній в ітозі буде по 2 саморізи. І тепер готову конструкцію встановлюю на свій органайзер. Трубцина знов мені допомагає. Ці трубочки гарно тримають тюбики, тому рекомендую. На черзі різні стрічки. Знову ж на дерев'яну планочку буду за допомогою саморізів встановлювати круглий профіль. В мене він діаметром 2 см. Їх важко вкручувати, тому я спочатку і на планці, а потім і на профілі зробила отвіри, а потім вже все скручувала. Давайте подивимося, як це виглядає. Не заморились дивитись? А підкажіть, ви вподобайку поставили? Бо це дуже потрібно алгоритмам Ютубу, особливо українського Ютубу. Ну, ще можете і підписатись, в мене цікаво. Була пластикова пляшка і перетворилася на мій органайзер для пензликів. Тепер що я намудрила для струбцин. Зробила рамочку з планочок, посередині отвіри діаметром як мій круглий профіль. І в ці отвіри вкручую його. А потім вже цю рамочку фінішую останньою стіночкою. І ось і все. На чоловічій стороні все набагато легше. Там на саморізи повісила усі його прилади. Нічого складного. В творчому процесі ідеального порядку не може бути, принаймні у мене. Тому я вирішила ще додати шторки. Вони будуть приховувати невеличкі недоліки порядку. Та й коли гості прийдуть, то прибирати буде менше. Взяла, закрила і пішла мити підлогу.